Більше про оперативну ситуацію в Ізраїлі та на Близькому Сході розпитаємо Олексія Железнова, журналіста в Ізраїлі. Вітаю вас, пане Олексію, в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня, ми з Єрусалиму. Пане Олексію, вночі ізраїльська армія знову била по Бейруту і деякі удари припали на центральну частину міста. Що вам відомо про наслідки цієї операції? Перші удари були по Дафії, потім ми знову ударили по центральній частині Бейрута. Це була атака на депутата від Хізбали. Він не був вдома, тому його не ліквідували. Після цього було предложено евакуювати дома, і було ще 17 ударів. Затем утром ще удари, і минут 15 назад ще 6 ударів, включає удар по центру зв'язку Хізбали. Він був повністю уничтожений. Щодо наземної операції на території Лівану, як вона триває, як зараз діють війська і Лівану, і терористичні груповання Хезболи? Війська Лівана убіжали куди подальше, правильно зробили, щоб не попасть під удар. Бої йдуть зараз близько границі. Вчора, як ви вже упомянули, у нас тяжкі потери, погибло 8 солдат, отримали ранення. К сожалению, це війна. Наші війська продвигаються, уничтожаються сили противника. З нами воюють зараз 15 Хезболи Радван. І це те, хто нам протистоїть. Не армія Ліван. Ми не воюємо з Ліваном. Ми воюємо з Хезболою, яка заплатила власть в Лівані, вопреки желаниям більшої частини населення. А які наслідки ракетного удару Ірана по Ізраїлю? Погиб один нелегальний палестинець из Газы, и погиб он в Хевроне, на него упала сбитая ракета. Осколки ракеты, несколько ракет повредили кое-где дороги. На военных базах повредили немножко, на двух базах повредили немножко административные здания. Никакого практически серьезного ущерба ни военной, ни гражданской инфраструктуры не было. Все 200 ракет, в основном, большая часть 200 ракет были сбиты. Нашої протиракетної оборони і протиракетної оборони наших союзників. Скажіть, будь ласка, чи залишається загроза повторної атаки по Ізраїлю з боку Ірана? Не зараз. Після того, як ми нанесемо ответний удар, ніхто не знає, куди. Ми хотіли б, звісно, і по ядерному, і по нефтяній промисловості, і по воєнній. Нам мішають те ж, хто мішає вам. У нас одні і ті ж помощники, одні і ті ж помехи. Після нашого удару, да, може бути наступний відповідь, але не зараз, не сьогодні і не завтра. Пане Олексію, вже майже рік триває війна проти Хезболи. Якщо підбивати підсумки цієї війни, що можете сказати? До останнього часу її майже не було з нашої сторони. Ми воювали з двома зв'язаними руками, одягнені в білі перчатки і заковані в наручники. І тільки в останнє час ми почали по-настоящему бити. Спочатку откуда-то взорвали пейджери, потім рації. Це все було як в якомусь сюрреалістичному кіно. Затем була ліквідована вся воєнна верхушка. Затем був ліквідований Насрала. Після цього ми зараз літаємо в Бейрут, куди раніше. Навіть не заглядували. Как в Хан-Юнис, в Газе. Каждый день там сейчас десятки ударов. Наши войска вошли на юг. Сейчас только все самое интересное начинается. Следите, не отвлекайтесь. По каналу Интер, по моему телеграм-каналу. Скоро будет очень интересно. А скажите, будь ласка, сколько еще цивильных залишается в полоне террористов? И чи є можливість все-таки врятувати их? 101 человек числится в плену у Хамаса. Мы знаем, что половина из них, как минимум, уже погибли. Может быть и больше. Кто-то остался живы. Мы делаем все возможное, чтобы их спасти, потому что победы без освобождения заложников не будет. Но это не просто, потому что Хамас не идет на переговоры, Хамас не хочет лишиться этого актива, потому что только это спасает их лидеров от ликвидации. Мы уже сколько раз могли убить Синвара, этого не случилось, потому что рядом заложник. Никто не знает, получится их освободить или нет, но мы стараемся. Часть была освобождена по сделке, часть освободили спецоперациями, и мы надеемся, что будут еще другие меры, которые помогут нам освободить заложников. Кто знает, как это будет, но без этого
победы не будет, пока мы не вернем всех домой. Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня і Ізраїлю перемоги над цим терористичним злом. Дякую вам. Слава Україні! І героям слава! Нагадаю, це був Олексій Желізнов, журналіст з Ізраїля.